Це конференц-зал Державного архіву області. Тут відкривають документальну виставку із 50 експонатів. На неї прийшли подивитись старшокласники Тернопільської школи номер 7. 11-класник Станіслав Ядловський читає спогади про крути із літопису «Червона калина» за 1932 рік. Документ от про крути, можу сказати, що це був подвиг, це були такі молодики фактично мого віку, тому потрібно це пам'ятати. Ми безпосередньо брали в цьому участь, Західна Україна в акті Здуки. А по-третє, потрібно розуміти, як ми це бачимо з погляду сучасників. Потрібно це пам'ятати, тому що у нас на сході зараз йде війна, а ворог лишився той самий. У розділі Західноукраїнської народної республіки зібрані імена колишніх українських офіцерів, учасників визвольних змагань, розповідає заступниця начальника відділу інформації та використання документів обласного архіву Ольга Дешлюк. Це є списки учасників, які були людей, які були учасниками української галицької армії, українських військових формувань 18-20 років. Зокрема, це жителі не тільки Тернополя. Одні з тільки справи, але у нас є багато таких списків. У нас є ціла книжка «Оборні за українську державу», то там є ці списки цих людей, які були членами УГА і українських військових формувань. Також 12 акторів аматорського театрального гуртка «Покликання» показали благодійну виставу «Вероніка», під час якої відтворили події під Крутами. Записуйтесь до курення січових стрільців. Що? Ми маємо будь-якою ціною зупинити ворога. В цей час злочинно бути байдужим. Україну утопить в крові. Ця вистава про те, як життя юних гімназистів, наших однолітків, перевертається, і їхні буденні справи, перше кохання, навчання відходять на другий план, тому що потрібно стати до зброї і захистити Україну. І в кожного з них було різне до цього відношення, кожен зробив свій вибір, і, власне, вистава про це, про вибір, про любов до батьківщини, до життя, до коханих, і любов до батьківщини завжди сильніша. За словами режисерки Віри Грабчук, зібрали близько 1000 гривень. Ці кошти передадуть на лікування Андрію Мишковецькому, у якого ДЦП. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.